часто показують обрізку винограда, і починаючи із однорічних саджанців. Ось у нас однорічний саджанець начеза, посаджений із стаканчиків цих, відеречок маленьких. Ось такий він за літо виріс невеликий. Як його обрізати правильно? Ну, ось це старе, оце такий був росточок, одламався він, бачите, це таке було. А старе засохло, я його одламала вже. Коротше говоря, як обрізати цей кущ? Ну, деякі у мене покупці покупають, саджанці цієї весни купили, ці ж саджанці в контейнерах. Посадили і вже зараз приходять і кажуть, ой, прийнялася ваша ожинка і вже навіть ягодки були. Звісно, хочеться побачити ягодки. І він може дати на такому стовпчику, навіть ожина може вже вродити ягодки, але це неправильно. Треба, перш ніж отримати ягодки, треба дати кущу добре розрости, щоб корінь був і щоб наросло, і верхня частина, тоді вже ягодки. Оце з отакого, тут ягодки будуть, звичайно, маленькі, але вони нам не потрібні. Тому оцей кущ правильно було б обрізати отаку. Просто повністю відрізаємо однорічний кущ. І в наступному році піде пагонне заміщення, вони вже будуть сильніші, тому що корінь там вже наріс. І вже буде, тоді вже аж на той рік, на третій вже будемо отримати урожай. Це перший рік, на другий рік ще не буде врожаю, буде наращувати, а врожай буде вже на третій рік. Я не буду поки що зрізати, хай воно буде, поки ще йде вегетація і все. І взагалі я залишу на зиму це повністю, а обріжу його весною, коли з'являться пагони заміщення. Щоб його видно було, де він, і щоб дивитися, чи там з'явились пагони, чи ні. Тоді весною я оце повністю одріжу, повністю. Залишу нові пагони, а це, щоб воно не квітло, не образувало ягод і не тягнуло сили, а дало кущеві можливість вирости і наростити кореневу масу. Це у нас також однорічний кущик, вошито. Тут вже трошки більшенький, ніж начис. Це в нас були свої саджанці. Такий виріс, але все рівно він дасть врожай сигнальний. Якщо ви дуже хочете вже спробувати, то можна залишити, але квіточки обірвати, залишити там парочку, щоб спробувати. А в основному не треба його нагружати врожаєм, хай він собі саме краще обрізати весною. Однорічні обрізати. Тобто на зиму може його оставляти, так? Хай поки, так. Щоб видно було, де кущ, щоб ти обкривати його як тут щоб на ти зиму? бачив, откуда пагони заміщення йдуть. Щоб ти ждеш пагони заміщення, а де вони, там не видно. А коли є кущ, то ти побачиш. Пагони, як тільки підуть заміщення, зразу відрізати. Оце ж старе. Все. Його можна не вкривати, врожай все одно тобі з його не будеш забирати. А ось це вже двохрічний кущ. Це двохрічний кущ сорту Гай. Це вже двохрічний кущ. Тут вже такі більш-менш гарні пагони. Тут вже можна отримати і врожай невеликий. Шпалери у нас тут поки що нема, будемо весною робити і підв'язувати. Залишимо тут пару пагонів на цьому кущі. Вони такі ще й тоненькі. Ось, допустимо, ці два пагони. Залишимо. Це один пагін, тільки роздвоївся. Да? Можна, допустимо, цей, ось, бачите, тут один іде він всього. Ось старий кущик, той, що ми не зрізали вовремя. Оцей пагін відріжемо, а так як він тут по землі валяється. І цей також. Це двохрічний у нас саджанець. А ці залишимо, зробимо шпалерику, підв'язуємо. Буде вже невеликий урожай. А потім, починаючи з трьохрічного віку, вже обрізка так само йде, як ми показували. Так само старе, вже коли наступного року, от на той год літом оце відплодоносить, і ми його потім відріжемо. А тут будуть нові пагони. І так все буде, такий цикл, круговорот буде постійний. Тобто старе вирізаємо, молоде оставляємо. Старе вирізаємо, молоде оставляємо. І так кожного року постійно, починаючи з трьохрічного. Сьогодні ми хочемо зняти відео для тих,
хто ще тільки починає займатися ожиною і не знає, як правильно її обрізати. Ось ми покажемо обрізку на прикладі цього куща. Це сорт Полар. Тут небагато пагонів, тому легко буде розібратися. Всього-навсього 3 пагони заміщення і 3 гілочки, які в цьому році відплодоносили. Обрізати ожину не важко зовсім. Ожина і малина однорічна, ця літнього плодоношення, вона має всього-навсього 2 види пагонів. Це ось молоді пагони і пагони, які відплодоносили. Всього-навсього 2. Бачите, тут відплодоносили. На їй нема таких пагонів, як, наприклад, на агрусі чи на смородині, там 2, 3, 4. Тут тільки 2 види – однорічні і 2-річні. Пагін ожини і малини має 2-річний цикл розвитку. Перший рік він росте, розвивається, наступного року він плодоносить і відмирає. Отже, перше, що нам треба зробити, це вирізати пагони, які вже відплодоносили, вирізати при самій землі. Треба було взяти більший секатор, можу не відрізати. Щоб оприділити, який пагон відплодоносить, треба, ось дивись, бачиш, він відплодоносив, він ось ці латеральчики, де були ягоди. Бачиш? Ось по цих латеральчиках ми можемо оприділити, що це пагін вже який віддав урожай, і його треба вирізати. Ось такий самий пагін, і ми теж вирізаємо його як можна ближче до землі. Попробуй підібратися тут. І ось цей пагін теж, третій. Цей пагін, що відплодоносив, теж вирізаємо коло землі. І ось все, витягаємо їх. Бачиш, на їх ось були ягідки, це всі пагони, які вони вже все одно відмерли. Якби ми їх не відрізали, вони просто засохли і стояли в сухі. Так що ми їх відрізали. Ось тут іще ось такий пагін є один. Бачиш, із ягодками був, теж його вирізаємо. Помішаю. О, так, вирізали. Всі пагони, які відплодоносили, ми вирізали. Залишилось у нас 3 пагони. Це пагони, які цього року виросли, вони називаються пагони заміщення. Тобто вони замістили ті пагони, які вже відмерли. Ці заміщають і будуть плодоносити на наступний рік. Ось ми їх і залишимо на наступний рік на врожай. Можна сказати, все. Але не зовсім все. Ще треба, ось, наприклад, пагін довгий дуже. Бач, така занадто велика довжина. То ми його вкоротимо. На таку довжину, щоб ми могли достати ягоди. Коли збираємо, щоб ми прив'яжемо так і будемо ягоди тут збирати. Тож ми просто вкоротили те, що нам не треба. На свій розсуд. Залежно від того, яка у вас шпалера. Щоб зручно було збирати зручно ягоди. збирати ягоди. І також це товщина пагона має значення, де тонесенький зовсім пагон, там будуть маленькі ягоди. Тож треба цей кінчик так відрізати до більш товщого. Так. Там, де більш товщий пагін, вже такий, міліметрів 7 вже. Зовсім тоненькі, будуть маленькі ягоди. Так, це зробили. Тепер у нас 3 пагони заміщення. Є ще на їх бокові ці пагінці. Бачиш, я дивилась відео і часто в відео називають ці пагінці латералами. Але це не латерали. Латерали – це зовсім інше. Латерали з'являються навесні. І це латерал – це плодова гілочка, на якій будуть квіти, а потім і ягоди. А це просто пагони другого порядку. Бокові пагони другого порядку. Ось іде пагін першого порядку, основний, і на ньому пагони другого порядку. Це не латерали. Вони в нас тоненькі, бачиш, які вони. На їх будуть мілкі ягоди, тому ми їх обрізаємо. Залишаємо такий пеньочок, щоб коли ми будемо згинати, щоб там не тріснуло. Просто отак обрізаємо і залишаємо пеньочок. Ось такий пагін другого порядку, такий товстіший значно, чим ті, що я обрізала. Він такий, на ньому будуть вполне прилічні ягоди, десь
Десь таку верхівку цю тоненько обрізаємо, а цей потовще можемо залишити. Тому що в нас всього-навсього 3 пагона. Ну, він не помішає, хай він буде. Да? Можна обрізати, це на власний розсуд. Можна, якщо вам достатньо 3 пагонів, то обрізати. І так само і цей. Теж такий він не тоненький, а більш-менш товстий. То краєчок обрізаємо. І залишилося. Що в нас тут залишилося? 1, 2, 3, 4, 5, 6 бруньочок. Потім отак його підв'яжемо і він все буде. А латерали на їх з'являться навесні. З кожної цієї бруньочки появиться латерал. І з оцих бокових теж будуть. Тут латерали на кожному. Бувають такі пагони, на яких немає зовсім бокових гілочок. Але це до цього не залежить. На їх все рівно будуть латеральчики і будуть ягоди. Бо я чула таке, що тільки на бокових пагонах плодоносить. Ні. Навіть на такому, який немає бокових, теж буде плодоносити. На кожній брунці з'являться весною латеральчики, плодові гілочки, на їх будуть квіти, потім будуть ягоди. Отже, оці можемо залишити на власний розсуд, можемо обрізати, від цього, як сказати, просто будуть більші, може, ягоди. Чим менше їх буде, тим вони будуть, чим більше, тим менше. Чим менше, тим більший розмір. Отак от цей кущ ми обрізали. Ну що тут вирізали, а нижні оставили. Тому що ці були тоненькі, дивись, яка товщина. Бачиш, вони тонесенькі зовсім. Я ж кажу, що я обрізала, тому що він тоненький. А цей товстіший, то я його залишила. На йому можуть бути хороші ягоди. Невеличкий такий, я де тонше відрізала, товще. От і все. Не все листя вирізаємо, тільки тут гілочка, а листя це остається. Ні, листя, воно можна його пообрізати, можна перед укриттям. Бо кажуть, що коли вкриваєш з листям, то там воно там спарюється, да все. Але коли у вас один кущ, то можна цим, звісно, зайнятися. Не зараз, зараз ні. Ще вегетація йде фотосинтез і речовини корисні, все відкладається з допомогою листя. Листя ще працює. Він може, якщо будуть великі дуже морози, то він сам відпаде, або можна його перед морозами, перед великими морозами, коли вже вкривати. Тоді можна обрізати. Але можна не обрізати. Тобто листя можна не обрізати, так? Да? Обрізається все дріжки оці? Ні, листя ні. Гілочки обрізають. Коли в нас багато кущів, то ми ж обрізання листя, це просто, знаєш, це якщо один кущ, то можеш там займатися обрізанням листя, всім таким. Ми цього не робимо. Це дурна робота, як кажуть. Перед укриванням ми це все зв'яжемо, пригнемо. Ми це до кущі зв'яжемо, так? З тим кущем зв'яжемо і будемо чимось прикривати. А взагалі, цей сорт, це Полар, він заявлений, що він дуже морозостійкий, видержує великі морози, тож ми цей год його вкривати не будемо. Так і залишимо. До весни подивимося, що він собі покаже, чи він витримає морози, чи ні. Будемо дивитися. А ще буває такі сорти, як Лохтей, наприклад. Вони дають, цей дав 3 пагони заміщення. А Лохтей, буває, дає більше 10, 12 буває і ще більше буває. То 12 пагонів залишати не варто, треба пронормувати. Залишити там 4-3 пагони. Лохтей будемо обрізати, зараз знайдемо кущ лохтея. Я хочу сказати, що основне. Основне, що в обрізці. На цьому кущі видніше, бо лохтей там такий монстр, що його, як важко розгледіти. Там скільки всяких бокових, такі довжелезні, і там буде важко. Принцип той же самий, але просто кущ сам по собі дуже як монстр такий. Багато пагонів, багато бокових пагонів, вони дуже довжелезні і просто не буде добре видно, як це все зробити. А на цьому, просто перше, що треба зробити, основне, повторюю, перше, вирізаємо пагони, які відплодоносили, перше, вирізаємо при самій землі. На яких ягоди були? Да. Друге, обрізаємо, укорочуємо довжину, якщо вона занадто довгий пагін. І з боковими пагонами поступаємо на свій розсуд. Тоненькі, звичайно, обрізаємо, якщо товщі, можна оставити. А можна не оставляти, можна також обрізати. Ягоди будуть все рівно. На цих пагонах, які не мають бокових, вийдуть латеральчики весною, вийдуть квіти, все буде. На цьому і вся обрізка. Ось ми обрізали Полар, а це підійшли до начиза. Тут можна трошки по-другому.
зробити. Бачиш, він мало дає, наче такий скупуватий на пагони заміщення. Мощні такі пагони. І ось у його ці боковушки, бачиш, які товстенькі, вони як завтовшки з карандаш. Гарненькі такі. Це палець, з палець. Ні, трошки так, менше, ніж трохи палець. Товстенькі, бачиш, які пагони. Так як вона одна, чи дві гілочки такі собі, то ми залишимо. Не будемо обрізати, так як ми на тому. На лохтеї ми повністю, бо там багато дуже пагонів, там оставляєш 4 ці пагінці і досить, і буде достатньо. А на начисі можна залишити боковушки. Отак, де тоненьке оце зріжемо, Таке тоненьке. ось таке залишила. Так. На тоненькому ж ягоди будуть менші, за того ми так тоненько зрізаємо. І от такі пагінці, і потім ми їх будемо так прив'язувати до основного ствола. І так ось ці пагінці тут пообрізаємо так. До такої, де товщина. Бачиш, оцей більший, бо тут товщина товща. І оставила, я далі зрізала. Десь із метр оставила, бо він товстенький. От бачиш, доволі довгий виріс. Нам такий довгий не треба. Воно, як завжди, до краю не доходить питання речовини ці. І воно погані там будуть ягоди. Так одріжемо десь, отаку я відріжу. Я думаю, достатньо. Скільки там осталось? Раз, два, 3 метри. Хватить. Який принцип обрізки? Як ти обрізаєш? Поки вирізаємо ці старі, да, що Першим ділом Серега вже вирізав старі. Старі ми тут не показуємо, бо Серега відрізав старі, ми відкинули. Тут були старі, і всього-навсього 2 пагона, так що пагонів малувато. Боковушки пообрізати, то буде якби малувато врожаю. А пагони бокові товсті. Не такі, як там тоненькі були, що ми на тому обрізали на поларі. А тут товстенькі, хороші пагони. От ми їх і залишимо. Тоже, я ж кажу, це на свій розсуд, це не те, що обов'язково. Звичайно, що 1 пагін чи 2, то мало. Це всім зрозуміло, що треба більше. Да? Так. Начис, як на мене, то я б насадила самого начиса. Мені дуже подобається начис. Але покупці не всі розділяють мою думку. бо він трохи гіркуватий. Ось ми прийшли до куща лохтея, зараз будемо обрізати. Вірніше вже почали, Серега пообрізав, вже оці старі пагони вже повикидали відсюди, бо тут так багато, що не розберешся в ньому. Це ми вже трошки його підрізали. Взагалі лохтей, чого я все время повторяю, що це монстр. Тому що пагони, вони довжелезні, і на кожному пагоні оці бокових багато, і самих пагонів у кущі багато. Без скільки. Оце така гілка здоровенна, на кожній оце такі боковушки ще довші. І в кінці кожної боковушки корінець, воно приростає, ось отако, оце диви, тягнеш, оце такі боковушки, це бокова гілочка. Це ми вже трошки пообрізали, бо невозможно було добратися до нього. І в кінці кожної оці пагон, де достає до землі, оце такі саджанці. Тут з одного куща, не знаю, скільки саджанців зібрали. Відро. Оце таке. Із-за чого я кажу монстр. А так в основному обрізка та сама, що і. Принцип той самий. Спочатку ми вирізали старе, убрали. Це Серега погано, треба відрізати потім далі, аж до землі. Ось чим відрізняється. Ось ми обрізали начес, ось начес у нас. Тут всього-навсього він дав 3 пагони. Оце більше не було заміщення. Там якийсь тонесенький був один ще. Все. Тому ми оставили бокові гілочки на йому. Вони в його товстенькі, гарні, як завтовшки з карандаш. І ми їх залишили. Тому що пагонів малувато. То можна буде трошки ще підрізати, а можна так якось прив'язати буде. Ще подивимося. В основному це залишили бокові, тому що самих основних пагонів мало. А в лохтея тут навпаки. Тут і бокових, і не бокових. Оце таке. Оце було все на всьому, ми трошки вже побрізали. І кругом оці корні, не можна роздерти. Сорт дуже добрий, солодкий, тому будемо миритися з його характером таким. Він любить займати цю площу, заповнювати собою всю територію, приростає. Якщо ви не будете виривати ці саджанці, то це все заросте.
Як тільки доставка сирої землі, все, ось що робиться. Укорінюється, де виривається навіть. Ось диви, бачиш, ось кончик. Ось, дійшло до землі і корінь, бачиш? Покажи. Оце такі, це бокові пагони такі на ньому. І вони ось так укорінюються, кожний пагінець. Як тільки що сира земля і починається. Ну, в общем, я планую так. Тут багато дуже пагонів, тому першим ділом ми вирізали старі, тепер вирізаємо ті, які потоньше, тоненькі. Старі треба буде великим сікатором. Витягти його так, ну важко, воно там ламається і все, то можна так на кусочки його різати і витягувати по кусочку. Ті, що тонші пагони, що мене вони не встраюють, допустимо, я їх дивлюся, які мені більше сподобаються, ті залишаю. Які менше, ті вирізаю отаку. Такі, в основному вирізаю тонші. Скільки ти залишаєш по пагоні? Ну, 4, 5. Бачиш, скільки багато їх тут. Залишимо, не знаю, 5 пагонів може. Жалко вирізати. Але якщо багато залишить, то правда будуть менші ягоди. Все ж воно буде розподілятися, всі речовини, які всі будуть розподілятися на все, розділяти буде куч на всіх. Тому я думаю, що будуть менші ягоди, я так вважаю. Ну, залишаємо. Ну, оце, напевно, я одріжу оці, що нагнулися отако. Я так думаю. Рядок. Вони нагнулися туди. Їх можна, звичайно, було б потім прив'язати. Ну, хай вже так буде. Поріжу так. Поріжу на кусочки, щоб його легше було витягати. Бокові я теж буду прибирати. Коли вначе залишили бокові, то в лохтея немає такої необхідності. І також довжину. От коли ми прив'яжемо, то так буде. Будемо зривати тут ягоди. Так? Ну, те саме, принцип той самий, тільки той, що просто тут дуже багато пагонів і треба їх, ну, зайві треба прибирати. А так усе те ж саме. І боковушки. У лохтея дуже багато, дуже довгих боковушок. Я скажу, і в кожної, бачиш, оце гілка лохтея. А потім це багато ж укорінених. Це все треба. Ну, це вже я розрізаю на шматки. Це вже одрізане, просто розріжу на шматки. Так. Нам достатньо буде самих цих 5 пагонів без боковушок. Це з другого куща. Бачиш, яке теж ці боковушки одріжемо, тут довжину укоротимо. Є така думка, що плодоносить ожина тільки на оцих. Це не так. Вона оце з оцих бруньок тут буде випускати і може до самого низу випускати. Тільки нижній треба буде прибрати. Якщо будуть латерали весною, то нижній треба желательно прибирати, щоб ягоди до землі не торкалися, щоб не гнили так. Це не латерали, це пагони другого порядку. Латерали будуть весною. Так що не переживайте, що ягод не буде, коли обрізати боковушки. Боковушки можна залишати, а можна, в залежності від того, яка сила росту куща, скільки пагон. Бачиш, сюди вкорінилося, витягую. Оце теж, бачиш? Оце такі в його всі гілки. І в кожної оце корінь на кінці, бачиш? Оце ось так ми його обрізали. Потім так ось зв'яжемо пучок, так опригнемо і будемо укривати. Ми боковушки всі пообрізали в даному випадку. Якщо у вас один кущ і мало пагонів заміщення, то можна залишати. Але боковушки не тоненькі, а ті, які такі, ось, ну, завтовшки з карандаш. Отакі десь отак оставить, отаке товстеньке. А це тоненьке треба. Опа. Бачиш, ось витягла. Опять корінь на кінці. Оце так оце лохтей займає позиції свої.